Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Як завжди, у цій порі говоримо про важливе та актуальне. У Страсбурзі завершилася 45-та сесія Конгресу місцевих та регіональних влад Ради Європи. Традиційно її роботі взяв участь голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. Сьогодні він в гостях у нашій студії. Пане Миколо, ми вас вітаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. І одразу пропоную розпочати з роз'яснення. Конгрес місцевих та регіональних влад, яку роль цей орган має в структурі Ради Європи? Дивіться, він об'єднує понад 130 тисяч органів місцевого самоврядування 46 країн Європейського Союзу, які є в Європі. Тобто і ділиться на дві палати – палата регіонів і палата громад муніципалітетів. Тобто в його роботі приймають участь як мери Флоренції, Парижу, Берліну, так і представники, керівники регіонів, наприклад, там Мо-де-Франс або там інших регіонів Європейського Союзу. Це такий майданчик, на якому обговорюються всі проблемні питання, які є у органів місцевого самоврядування. Як це може допомогти нам і допомагає нам у війні з Росією? Це перше ключове питання. Я, як завжди кажу, за практичне рішення. Перше, це формує збільшення рівню міжнародної підтримки нашої держави. Чому? Тому що кожна європейська країна зі своєї сторони, і ті ж самі органи місцевого самоврядування, вони мають європейських депутатів, які обираються з їхніх регіонів, міст тощо. І потім формують позицію Європейського Союзу. Друге, Конгрес має право виносити резолюції, які потім впливають в тому числі на санкційні пакети, які приймаються у відношенні країни-ворога, країни-терориста Росії. І третє, також це допомагає роз'яснити нам, що відбувається сьогодні в нашій країні. Є великий рівень комунікації для того, щоб потім сюди приходила та чи інша допомога. Скільки представників представляли, власне, українську делегацію? Це були представники з різних регіонів? Дивіться, з регіонів був тільки я один, якщо казати серед голів обласних рад. А там є квотний принцип формування делегацій. Ця делегація формується згідно указу президента. Є квотний принцип її формування. Тобто представлені всі представники різних політичних партій і різних рівнів. Тобто є представники Київської міської ради, депутати, обласної ради, районних рад і так далі. Ну, приблизно десь там, трохи більше десь 10 людей, які представники. В тому числі у нас був мер Нової Каховки, який був там 4,5 місяці в тимчасовій окупації, поки звідти його не витягли. І це все ми доносили нашим колегам з інших країн, з різних регіонів, про те, що відбувається у нас сьогодні в державі, і як ми проживаємо цю велику війну. У своєму телеграм-каналі ви виклали відео з відкриття 45-ї сесії Конгресу. Давайте подивимося, а потім продовжимо розмову. Давайте. To show our solidarity in these terrible times of brutal attacks against the people of Ukraine. So please rise. Українське місцеве самоврядування саме під час війни показало свою міць і спроможність. Навіть в умовах повномасштабного вторгнення, в умовах щоденних воєнних викликів, Україна продовжує реформу децентралізації. Органи місцевого самоврядування разом з органами виконавчої влади роблять все можливе для того, щоб підтримати наших людей. Це перша сесія з моменту історичного саміту в Рейк'явіку. Саміту викликано кривавим поверненням війни в Європу. Ми маємо спільну війну. Я 4,5 місяці, на жаль, був в окупації. Ви відчуваєте страх життя, ти не можеш вийти з будинку, ти зустрінешся з ворогом, і твоя подальша доля нікому не відома. Ми сьогодні боронимо не тільки Україну, а всю цивілізацію. Заради миру і безпеки, демократії, наших і ваших дітей. Я певен, що Україна успішно впорається з усіма викликами та завданнями на шляху до ЄС, посівши гідне місце серед держав-членів великої європейської родини. Дякую за увагу та слава Україні!
Пане Миколо, ми почули, на початку лунав гімн України. Це вперше чи вже традиційно з початку війни? Ні, це не традиційно. Це дуже невелика кількість разів лунав гімн, але коли почалась війна, було зроблено все, щоб росіян викинути з Ради Європи. Це вдалося, і ось тоді якраз почав лунати наш гімн. І це сьогодні свідчить. Ми багато сьогодні з вами чуємо, читаємо і бачимо в різних пабликах, в телеграмах, в новинах, що новина про Ізраїль і війну на Сході витісняє новини питання про Україну. Це не так, це ми сьогодні бачимо, тому що є підтримка і в Раді Європи, в Конгресі початок якраз лунає гімн нашої держави. Тож, який основний меседж намагалася донести українська делегація європейській спільноті? Які інтереси українців захищали передусім? Розглядалось. Дивіться, основний меседж такий. Сьогодні Україна – це фортпост. Це фортеця, яка боронить всю Європу. І коли ми потім спілкуємося з великою кількістю делегацій, вони всі розуміють, що якби Україна впала, то росіяни вже були б на кордонах Польщі і Чехії, і в тому числі в країнах, які входять в НАТО. Тому що на тих картах, які були вилучені у росіян, ми бачимо плани захоплення частини Польщі, захоплення частини Чехії, захоплення Латвії, Литви, Естонії. А це все країни НАТО. І сьогодні наша держава справді робить неможливе, зупиняючи дуже непростого ворога, який сьогодні вторгся до нас в державу. І це був головний меседж. Ми розповіли про те, що у нас відбувається, я розповів, що у нас на Дніпропетровщині відбувається, як ми цю війну проходимо. Друге, розглядалася резолюція. Резолюція щодо російської опозиції. Яку... Так званих хороших русських. Ми так і назвали. Ми всі знаємо, що гарний русський – це мертвий русський, який ворог, який вторгся до нас. Але на дипломатичній мові так не можна казати. Тому дуже важливе питання було для того, щоб цю резолюцію, коли починається або де кінчається російська опозиція, там, де починається незалежність нашої держави. Тому що велика кількість опозиціонерів, які виїхали, наприклад, в Британію, вони кажуть, ми проти там російського режиму, і нас треба підтримувати. Але коли ти їм задаєш питання, а що ви думаєте про окупацію нашої держави, про окупацію Криму, Донеччини, Луганщини, там, інших там територій, все, далі мова закінчується. І дуже важливо було, ми з делегацією разом з МЗС, нашим постійним представництвом України в Страсбурзі, відпрацювали всі питання, внесли всі необхідні правки в цю резолюцію, для того, щоб вона була включена про те, що окей, якщо там це російські опозиціонери, то вони повинні визнавати незалежність нашої держави, звільнення і умовно визнавати всі дії, які сьогодні направлені на те, щоб була наша територіальна цілісність, суверенітет України. Ну і багато-багато що іншого. Велика частина сесії була присвячена темі реєстру збитків, завданих Російською Федерацією Україні. Які важливі рішення були ухвалені у цьому напрямі? Дивіться, до цього був дуже потужний саміт в Рейк'явіці. На цьому саміті це величезна робота і заслуга, перш за все, нашого президента Володимира Зеленського, нашого Верховного Головнокомандувача. Чому? На цьому саміті були присутні 43 міністра закордонних справ. Були присутні всі представники делегації Європейського Союзу. І була прийнята резолюція про створення реєстру збитків. Це не просто перелік, це офіс в Гаазі, буде сателіт-офіс у Києві, до якого приходить вся інформація від наших громад, від обласних військових адміністрацій, від Кабміну, від Генеральної прокуратури, від Служби безпеки України. Всі верифіковані злочини Росії проти нашого народу, проти наших людей, проти країни. Вони всі сходяться туди, там фіксуються підтверджені всі ці збитки, ну, наприклад, там вже там 400 мільярдів. І без цього реєстру це перший крок для того, щоб можна було отримати компенсацію за рахунок арештованих російських активів. Наприклад, коли ми були в Брюсселі, був президент, був великий діалог, був там Рамштайн, і був діалог там з президентом Бельгії, вони готові вже віддати арештовані кошти росіян, верніше проценти, які вони арештували. Але річ вже йде десь приблизно у 3 мільярдів євро. Це проценти на ті арештовані кошти росіян, які є. А без цього реєстру збитків, підтвердженого, відшкодування неможливо. І от саме реєстр збитків – це є перший і, напевно, самий головний, один з головніших кроків до того, щоб почав працювати от так званий компенсаторний механізм, який приведе до того, що кошти росіян, які арештовані в
Європейському Союзі, в Америці і таке інше, направлені для того, щоб відбудувати нашу державу. Яких збитків завдав ворог саме Дніпропетровщині з початку повномасштабного вторгнення? І от як ви їх фіксуєте, як обліковуєте? Дивіться, є обласна військова адміністрація. Туди приходить інформація від всіх наших громад, туди приходить інформація від ДСНС, який якраз займається туди. Далі всі ці злочини фіксуються Службою безпеки України, фіксуються прокуратурою і направляються до Генеральної прокуратури. Є цей реєстр, і потім він передається туди. Я у своєму виступі розповідав про ту величезну тисячі наших будинків, які зруйновані, школи, які зруйновані. Наприклад, у нас в Апостолово було три школи, нема зовсім ні одної школи, тому що всі керованими ракетами знищені. Розповідав про наші заклади охорони здоров'я, які зруйновані. Тому, якщо казати про рівень руйнувань, зрозуміло, що не можна там з іншими областями порівнювати, але він величезний. І будь-яка громада не має таких коштів, щоб потім відбудувати. Тобто самостійно це майже неможливо. Це можливо тільки або гуртом. Дивіться, от у нас є програма там пліч-опліч. І ми підтримуємо там три громади Херсонської області, тому що її декупували. Росіяни знищили там все. Вона від лопати вивезли для того, щоб прочищати сніг. Ми підтримуємо одне одного в межах країни. От чи готові наші європейські партнери інвестувати зараз у наш регіон під час війни? Дивіться, у нас в регіоні працює велика кількість закордонних компаній. І чому саме Дніпропетровщина номер один і є у них у фокусі? Тому що це великий промисловий регіон. Що мішає або що заважає? Перше – це безпекова ситуація. Друга – будь-який інвестор, який хоче прийти сюди і, наприклад, щось побудувати. Не знаю, дивіться, завод по виробництву будівельних матеріалів. Чому? Тому що є зруйнована Нікопольщина, є Криворізький район, є Синельниковський район, є рядом Херсонщина, тобто є ринок збуту цих товарів. Але багато країн не мають в себе умовно закону про страхування цих ризиків і цих коштів. Наприклад, коли приїжджав сюди президент Чехії, ми це все з ним проговорювали, опрацьовували з послом для того, щоб їх Сейм, їхня Верховна Рада прийняла закон, щоб від 5 до 10 мільйонів євро були гарантовані застраховані. Тоді це інвестор приходить, наприклад, з Чехії, вкладає сюди кошти і розуміє, що на цю суму в нього є страховка від держави своєї. І ось ці речі вони сьогодні стримують наших інвесторів. Але увага до нашого регіону, до України, дуже величезна зі сторони європейських інвесторів. От, власне, ви були у Страсбурзі, перед цим були у Брюсселі. Чи вдалося досягти якихось домовленостей? Чи можемо очікувати якоїсь підтримки, допомоги від партнерів найближчим часом? В Брюсселі ми були на засіданні Комітету регіонів і міст Європейського Союзу. Під час цього засідання також відбувався Рамштайн, куди приїжджав наш президент. Була велика кількість міжнародних зустрічей. Наша головна задача була про те, щоб на комітеті була підтримана, комітет регіонів і міст Європейського Союзу, була підтримана законодавча ініціатива про виділення Європейським Союзом 50 мільярдів євро на 4 роки України для підтримки її бюджету і для відбудови. Ця законодавча ініціатива була підтримана. Був з візитом також президент, велика кількість, це титанічна робота, я вам можу сказати. І вже десь тиждень тому ми всі читали про те, що Європейська комісія підтримала, Європейський парламент підтримав цю законодавчу ініціативу і затвердив виділення нашій державі підтримки в розмірі 50 мільярдів євро. Я вважаю, що ця робота виконана на відміну. Пане Миколо, ще хотілося б поговорити про питання актуальні нині для Дніпропетровщини. З острахом чекаємо зими і тих викликів, які може нам піднести ворог. До чого готуватися людям? Наскільки ми готові до опалювального сезону? Ми проводили нараду в обласній раді з усіми нашими очільниками громад, зі всіми мерами, голови громад, сільськими головами. Можу вам сказати, що до опалювального сезону наша область готова. Зрозуміло, що є такі безпекові речі, як те, що росіяни, напевно, готуються обстрілювати нашу енергетичну інфраструктуру. Ми бачимо останнім часом, ви це читаєте також в пабліках,
голова обласної військової адміністрації, я повідомляю, що там збита велика кількість дронів. Левова частка цих дронів, які залітають до нас, це саме дрони-розвідники. Ми розуміємо, що вони залітають і хочуть щось розвідати. Взяли якусь паузу, щоб потім... Ми бачимо велику кількість заяв зі сторони наших військових, саме ППО, про те, що ворог накоплює ракети для того, щоб, напевно, потім ввести обстріл нашої енергетичної. Оце ми вважаємо, що це є загроза, але будемо вірити, як ми віримо, нашим захисникам, захисницям, нашим славним ППО, що все у нас буде добре. Чи можуть люди все ж покластися на тепловиків і енергетиків, які пройшли випробування минулорічної зими, чи все ж треба готуватися? І ще хотіла запитати, відключення, вони будуть у будь-якому випадку, чи тільки у випадку аварійних ситуацій? Ну давайте так, ми побачимо, яка буде зима, це перше. Дивіться, ДТЕК також був на цьому засіданні, на нашій нараді, доповідав, сьогодні регіон, наскільки взагалі це можливо, готовий до зимового опалювального сезону. Чи будуть ці відключення? Я думаю, що це буде залежати від великої кількості факторів. Чому? Тому що якщо може бути приліт в якусь підстанцію, не в нашу, а розподільчу велику, в іншому регіоні, то сама система з Києва може виключити, наприклад, нашу частину регіону, будь-яке місто. На це не впливає обласна рада, обласна військова адміністрація і навіть ДТЕК. Але наші тепловики, наші енергетики, дивіться, ну вони вже одну складну зиму пройшли. Наш народ пройшов. Я впевнений, що пройдемо цю. Хотіла ще запитати про Нікопольський та Криворізький район. Чи всі мешканці зараз з водою і, власне, коли будуть всі з водою? Дивіться, за ініціативою президента там реалізується дуже потужний проєкт. Вартість цього проєкту складала порядка там 12,5 мільярдів, я думаю, що вона буде більше. Фінансується він з державного бюджету. Зараз він готовий майже на 70%. Це вирішується питання водопостачання Кривого Рогу, Криворізького Рогу і Нікопольського. Якщо сказати так, то в Нікопольському районі реалізація цього проєкту йде трохи повільніше, ніж у Криворізькому районі. Ну, на це впливає дуже сильно безпекові моменти. Ми бачимо, що кожного дня обстрілюється Нікополь, Нікопольський район, і це в тому числі впливає на скорість побудови цього інфраструктурного проєкту. Слід розуміти, що цей інфраструктурний проєкт, аналогів йому, за всі роки нашої незалежності немає. Ніде він не будувався. Це величезні водогони, в тому числі на Нікополь він іде Запорізької області. Але я впевнений, що в найближчий час він буде реалізований і питань взагалі з водою не буде. Зараз у Нікополі є вода, Нікополь водоканал працює. Всі, скажімо так, всі мережі з водою, тобто будуть з теплом всі. Чи є проблематика по Нікополю? Так вона є. В тому році ми зимою стикнулися про те, що є декілька районів, в яких були проведені там експериментальна історія, вона була, якщо не помиляюсь, 2017 рік, коли були мікрорайони переведені на електроопалення. І зрозуміло, що коли, якщо пам'ятаєте, були блекаути і не було там 6/2 або 8/2, не було світла, то люди просто, коли світло з'являлося, не могли прогріти стіни і зробити все, щоб в квартирах було тепло, тому що дуже великий проміжок часу не було світла. Тоді ми це питання вирішували, було розвернута величезна кількість пунктів незламності, де люди могли зігрітися, випити гарячого чаю, підзарядити свої телефони і гаджети. Такий ризик, зрозуміло, якщо будуть довгі блекаути, він існує. Але я кажу, ми вже таку складну одну зиму пройшли, впевнений, що прийдемо. Впораємося. До речі, яка ситуація з пунктами незламності? Чи запрацювали вони вже на Дніпропетровщині? Чи будуть працювати взимку? Я б рекомендував кожному скачати, є вже карта. Скачати, щоб вона була в телефоні, в кого можливо. Ну, всі інші, хто де мешкає, розуміють, де у них знаходиться пункт незламності, де можна зігрітися. Звісно, що все готово, із ДСНСом все відпрацьовано, голови громад. Якраз на них це також величезна відповідальність. Всі розуміють, що робити, який алгоритм дій, в тому чи в іншому випадку. Тому я впевнений, що все буде добре. Останнім часом бачу повідомлення у вашому телеграм-каналі, пов'язані із відкриттям садочків у Дніпрі та області. Якою ситуація є станом на тепер, які маємо перспективи? Дивіться, ключове завдання, яке стояло, і ми до нього рухаємо, це те, щоб у нас були або укриття, або простіше укриття в кожній школі, в кожному садочку. Для чого? Для того, щоб був поновлений освітній процес. Дивіться, на наших дітей так випало. Спочатку всі стикнулися з ковідом, потім почалась повномасштабна війна. Давайте відверто, це все впливає на наших дітей і на рівень їх освіти. Для того, щоб діти
могли ходити до школи, до садочків, там повинні бути бомбосховища. Також слід розуміти, що вони не можуть з'явитися за рік, вони не можуть, напевно, скрізь з'явитися навіть за 2 роки. Чому? Тому що всі будівлі, які будувалися після 80-х років, не були розраховані. Вони не були розраховані на повномасштабну війну. Зараз так, Верховна Рада прийняла закон, що будь-яка будівля, яка побудована, повинна мати там бомбосховище і таке інше, там паркінги. Але не всі ті, ні в Дніпрі, ні в Кривому Розі, ні в Кам'янському, ні в Павлограді, на жаль, ну, цього є недостатньо. Тому ми зробили все, і наші громади, і ми як обласна рада, і обласна влада зробили все, щоб в садочках, в школах по максимуму будувалися укриття. І ось там, коли будується якесь або є відкриття, ми про це повідомляємо людям, що влада працює, що робимо все для того, щоб мама, якщо чоловік на фронті воює, могла піти на роботу, якщо в неї є діти, куди треба, щоб вони ходили в садочок. Це дійсно важливо у наш час. Дякуємо вам, пане Миколо, що відповіли на всі наші питання. Але хочу вам запропонувати нашу традиційну рубрику «Бліц», аби більше дізнатися про вас. Не заперечуєте? Ну, давайте спробуємо. Зараз під час війни ви виїжджаєте виключно у службові відрядження. А де і в якій країні востаннє були під час відпустки? Гарне питання, але я виїжджаю виключно по робочим питанням. І виключно дуже велика кількість запитів є, щоб ми приїхали на той чи інший там саміт, на той чи інший форум. Але їдемо виключно туди з робочим візитом, підкреслюю, ніяких відпусток. Там, де є результат для нашої області. Тому що, як то кажуть, бла-бла-бла – це гарно, але повинні бути результати. А до війни? До війни, взагалі до депутатства, дуже часто виїжджав і полюбив подорожувати. А яка країна от запам'яталася найбільше і чим вразила? Яка запам'яталася найбільше, та, напевно, Хорватія. А що саме там вразило вас найбільше? Ви знаєте, він дуже клімат нагадує наш Крим. У цьому році були у відпустці? Якщо так, то де? У відпустці я виїжджав декілька разів в Кривий Ріг додому. Тому що в мене будинок знаходиться в Кривому Розі. І все, вся відпустка. А як зазвичай любите проводити вихідні з родиною? Парк. Парк Шевченко. Кава, прогулянка. Тому що хочеться трохи більше приділити часу дітям і дружині. Якщо говорити про відпочинок на природі, гриби, рибалка, шашлик. Що обираєте для себе? Ну дивіться, саме краща риба – це м'ясо. А рибалку я дуже люблю, але, на жаль, на рибалки я вже досить давно не був. І про це, знаєте, тільки хочеться, от, напевно, якщо б мене там був зараз вибір, ну, я вибрав би, напевно, рибалку. Хочеться вже видихнути якнайшвидше з полегшенням і спокійно відпочивати. Як думаєте, коли настане наша перемога? Дивіться, перемога я точно знаю, слід розуміти всім. Одну головну річ, про яку хочу сказати. Перше, ми живемо в час великих геополітичних змін. Такі зміни, як правило, відбуваються 10, 15 і навіть більше років. Сьогодні у нас в державі війна йде фактично з 2014 року. Ось порахуйте. Ніхто не каже, що війна закінчиться в наступному році. Це ілюзія. Поки існує, а на жаль, Російська Федерація існує і буде нашим сусідом. Поки вона буде існувати імперський проєкт. Поки буде існувати імперський проєкт, вони завжди будуть в той чи іншій мірі хотіти захопити нашу державу. Є речі, на які не ви, не я, не багато ваших телеглядачів не можуть вплинути. Але вони можуть вплинути на те, що поруч з ними. На свою родину, на підтримати своїх близьких. Ось тому я рекомендую підтримати цей складний час. Близьких бути з ними якомога більше, якщо це можливо взагалі. Ну, вірте в наші Збройні Сили, в нашого президента і в Україну. Я знаю, що все буде добре, тому що спілкуючись з нашими партнерами, я можу вам сказати, починаючи від американців, всі демократи, республіканці, від Європейського Союзу, всі підтримують нашу державу. Дякуємо вам, пане Миколо, що відповіли на всі наші питання, за ваш позитив і за погляд у перспективу. Я нагадаю, голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук сьогодні був в гостях у студії. Цей етер ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі, а також на сайті медіахолдингу «Відкритий». До зустрічі!